Тема брифінгу – це не голосування парламенту за повернення до закону 1839. Це законопроект, який передбачав внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення захисту майнових прав акціонерів. Фактично, уряд України розробив законопроект, який дозволяв повернути контроль держави над акціонерними товариствами, де є контрольний пакет держави, оскільки там передбачалося зменшення участі, можливості для проведення зборів 50 плюс 1 власників акцій. Там також встановлювалися рівні умови для всіх акціонерних товариств. І для тих, де є власником держава, і для інших, що є абсолютно нормально у відповідності до системи права. Водночас, фракція блоку Петра Порошенка і фракція «Самопоміч», діючи у розріз із коаліційними домовленостями, зокрема, не голосували за цей законопроект. Фракція «Народного фронту» вважає, що ми мусимо прийняти цей законопроект для того, щоб дати можливість державі контролювати все-таки акціонерні товариства, в яких є ключова частка держави, зокрема «Укрнафту», і також встановити рівні правила тут для всіх абсолютно акціонерних товариств. Ми будемо наполягати або на поверненні до розгляду цього законопроекту, або принаймні на тому, аби ми могли, якщо не ухвалити його відразу в першому читанні, то повернути на повторне перше читання. Тому що сьогодні ці речі треба унормовувати. Ви знаєте, скандальний законопроект 1310, який фактично не зняв цієї проблеми. І сьогодні, у відповідності до цього законопроекту, держава Україна не може контролювати ті акціонерні товариства, де має ключовий пакет акцій 50 плюс 1. Ці речі треба внормовувати, але внормовувати у відповідності до розроблених урядом пропозицій, аби рівні умови стосувалися абсолютно всіх акціонерних товариств.